Біля будинків по вулиці Сосновського 46Б та В, 48Б та В триває асфальтування прибудинкових територій або під'їздів до будинків. Роботи ведуться в рамках благоустрою силами працівників комунально-виробничого господарського підприємства. Неодноразово жителі військового містечка звертались до влади, аби їм навели лад. Провели ремонт доріг навколо будинків. І ось вже маємо перші результати. До нас давно вже скарги поступають жителів військового містечка. Частково там десь провели ремонт прибудинкових територій, особливо там до майданчиків з сміттям. І зараз цей процес продовжується. Зараз ми знаходимося біля будинку 46В Сосновського. Тут навіть не стільки прибудинкова територія, завжди питання стояло по відведенні води. Тут стояли такі великі калюжі, тому зараз вирівнюється, робиться каналізація ливнева в загальну каналізацію. І після цього це асфальтується. Це таке буде, щоб коли будуть вже такі дощі, коли буде така негаразд з погодою, щоб люди не стояла тут вода. Слід відмітити, що цьогоріч зроблено багато робіт з ремонту вулично-дорожньої мережі навіть у тих дворах та на прибудинкових територіях, де були створені ОСББ. І хоча на це витрачаються чималі кошти, роботи ведуться постійно. Ми знову таки і далі робимо в мікрорайонах, там, де багато проживає людей, ремонт прибудинкової території. Фінансово там є проблеми, важко, у нас же є ОСББ, які повинні вже самі собі робити. Але ж ми розуміємо, що ОСББ саме не зробить. І наші ОСББ, вони роблять ну, максимально, що у себе можуть зробити. Там, підвал, там, під'їзд, там, поміняти освітлення, там, частково дах поміняти. А от роботи по прибудинковій території вони вже не зроблять, тому що у них просто на це коштів нема. 2020-й – це рік асфальтування невеликих вулиць та провулків, вкотре наголошує міський голова Володимир Москаленко. Тож у кожному мікрорайоні міста можна побачити свіженький асфальт, і роботи тривають далі. І поступово, поки гарна погода, в нас ще треба дуже багато коштів освоїти і тут, на цій території, і в районі там Ковельського парку, і на Київській. Тобто в всіх мікрорайонах потрохи ми додаємо. А кінцеве результат у нас – це зробити комфортно для людей. Навіть не для машин, а для людей, для переходів, для гарних умов. Тому те, що обіцяли, то ми на сьогодні робимо. Отже, теплий вересень дозволяє виконати ще багато робіт з асфальтування прибудинкових територій, вулиць, провулків міста Коростеня. Тож благоустрій триває.